Пані Беата – митець і, як ніхто, розуміє силу мистецтва та вміло її використовує. Цього разу художниця приїхала із своїми картинами до Мукачева, і саме це місто обрала недаремно. Ідея запросити Беату на Закарпаття виникла, виходячи з того, що третина нашого персоналу, військовослужбовців, приймали участь у зоні проведення АТО і особисто знайомі саме з Беатою. Картини художниці розповідають про життя звичайних бійців, які стоять на передовій і захищають честь України. Всі люди та ситуації, зображені на картинах, цілком реальні. Дізнаємося, хто саме стає героями картин пані Беати. Бойці. Обычные, простые бойцы. Что, можно сказать, принципиально я не рисую высоких чинов. Да, если только высокий чин мне не расскажет что-то такое интересное о себе, или если я его не уважаю. Запитали художницю, чи принципово вона змальовує лише прикордонників. Нет, не принципиально, просто так получилось, что я больше всего общаюсь с пограничниками. Вот, то есть я могу нарисовать на самом деле и ВСУшников, и СБУшников, но тут уже мне просто надо тогда собирать больше материала. А тут как бы, пограничники, они уже, понимаете, стали своими, это уже семья, это, можно сказать, семья. Картини художниці унікальні, адже у написанні вона використовує новітні технології та декілька технік. На виготовлення однієї картини витрачає близько 16 годин. Якщо ви візьмете всі фільми научно-фантастичні, то основна маса всіх цих пейзажів, фігур – це є комп'ютерна графіка. Вона відрізняється 2D і 3D. Комп'ютерною графікою художниця професійно займається з 2008 року. Пані Беата пояснила нам, чому обирає такі технології. Мне как геймдевщику на самом деле было интересно и сейчас интересно, вот как можно использовать все наши приемы той же компьютерной графики из игр Battlefield, Call of Duty, как это все можно, эти красивые эффекты и такие пафосные, эпичные изображения натянуть на наших пограничников. З якими проблемами наші військовослужбовці стикаються в зоні АТО, пані Беата знає не з чуток, адже разом із чоловіком займається волонтерською діяльністю. Я не стільки волонтер, я помощник нашого головного волонтера, це мій супруг. А я в якийсь момент просто стала підхватувати частину роботи, тому що запросів було багато. Враховуючи її ті популярні на сьогоднішній день прикордонні роботи, просто врахуємо, що вона є таким помічником нам в рамках і добору, і в рамках взагалі несення служби по охороні кордону. Такі виставки художниця влаштовує по всій Україні. Художниця сподівається, що силою мистецтва змусить чиновників замислитись про страшні наслідки сучасних подій і що війна якнайшвидше закінчиться.